Лепіть смішиш Тарас, лепіть сміхач? Чи так само? Трохи направо гірше. Микола – четвертий пацієнт, якого консультує Юзеф Міжвінський. У хлопця запалення середнього вуха. Огляд показав, без хірургічного втручання не обійтись. Консультує у львівському Охмадиті лікар вже вчетверте. Він – провідний лор та отохірург у Польщі. Керівник клініки дитячої отоларингології. Допомагає нашим медикам у вкрай складних випадках. Ми зараз, як чемні учні, вчимося багато чого доброго, нового всюди, де тільки можна. В них рівень отохірургічної допомоги досить високий. В Україні також досить високий, але Львів, на жаль, трошки слабше працює, тому ми мусимо дечому вчитися. Оперуємо разом складні випадки, консультуємо пацієнтів. Таку міжнародну співпрацю використовуємо задля порозуміння. А поза тим приїжджаю, бо Львів є гарним. Джон Якобсен, лор із Данії, приїхав також на запрошення. Оглядає хлопця, чи бува у нього немає рецидиву після операції. Здравий єстеш. Ростислава пан Юзеф консультував минулого року. Тоді під його керівництвом хлопцю зробили операцію, видалили пухлину у середньому вусі. Після першої операції стало дуже добре, слух дуже добре відновився. Нині лікарі знову поклали Ростика на хірургічний стіл. Оглядають, чи бува знову не почала рости пухлина. Консультують закордонні фахівці безкоштовно. Нетипові, дуже складні випадки. Таких дітей оперують в Німеччині. Вони повертаються сюди для контролю. Я вперше тут. Сподіваюся, що наша співпраця буде такою плідною, як і зараз. Маю надію, ми будемо товаришувати довгі роки і співпрацювати у різних програмах. Медики будуть у місті ще до понеділка і повернуться сюди наступного року. Ірина Панчишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.